Окупанти звинуватили українську розвідку та меджліс у диверсії на газопроводі. ФСБівці навіть опублікували пропагандистський ролик, де показали нібито ту саму пошкоджену трубу у перевальному під Сімферополем. Записали псевдозізнання братів-бранців Азіза та Асана Ахтемових, яких окупанти викрили з власної домівки у ніч проти п'ятниці. Більше доби їх тримали без їжі та води, а на ролику їх обличчя розмили. Коли бранці розповідають про нібито підготовку диверсії, затинають це у складній термінології. Окупанти заявили, що за нібито підрив газопроводу кримсько-татарські бранці отримали по 2 тисячі доларів від меджлісу та української розвідки, які за версією окупантів спільно готували план пошкодження труби у перевальному. Окупанти заявляють, що братів Ахтемових нібито завербували у херсонському Макдональдсі, а вибухівку буцімто отримували у шматках сиру. Окупаційний голова Криму похизувався облавою і пригрозив усім, хто выйдет на підтримку бранців. Мы будем раскручивать эту группу дальше. По крайней мере, понятно, что все делалось по указанию сотрудников украинских спецслужб, ну и под руководством, понятно, американцев. Там без них это все бы не обошлось. Терроризм не пройдет в Крыму. Все, кто будет способствовать, в данном случае террористам, пытаться выходить и оказывать давление, так сказать, в общественном поле на органы власти, однозначно тоже эти действия все будут пресечены очень жестко. Хапати і затримувати тих, хто хотів дізнатися про долю п'ятьох затриманих кримських татар, почали наступного дня після облави. На людей, які вийшли до будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, накинулися озброєні кийками ОМОНівці. Без розбору хапали чоловіків, жінок та літніх людей. Десятки людей вивезли до окупаційних відділків поліції та склали протоколи. Вивели з Кендерага Санова из здания Киевского суда увозят. Не церемонились и с громадянскими журналистами. Журналист. Згодом десятки людей зібралися під стінами окупаційного Київського райсуду Сімферополя, де розпочали судилище над Ельдаром Одамановим, Шевкетом Усіїновим, братами Ахтемовими та Наріманом Джелялом. Навколо присутніх ходили окупаційні поліціянти з камерами та гучномовцями, перекрикували адвокатів та погрожували людям. Організація масового одновременного перебування і передвіження громадян в общественних місцях повлекших нарушення общественного порядку. Либо статья 19.3 «Неповиновение законным распоряжением сотрудников полиции». Требую прекратить противоправные действия и немедленно разойтись. Так звані зізнання брати Ахтемови давали після тортур. Адвокати переконані, що бранці перебувають під неабияким психологічним та фізичним тиском з боку окупаційних силовиків. А під час судилища майже не реагували та не піднімали голови. Ребята как-то неадекватно, дуже странно себе вели, не піднімали голову. Такое було ощущение, що вони нічого не слышали. Я все-таки пробилась в зал судебного засідання. Подошла к Азизу, сказала, я твой адвокат. Сначала я подписала соглашение с твоим отцом, вот сегодня с мать, с женой. В это же время позвонила жена. А Азиз заученными словами сказал, я от вас отказываюсь. У меня есть адвокат. И я говорю, что ты делаешь, вот родственники беспокоятся. А он сидит и он просто ни на что не реагирует. Такой может быть только в одном случае, когда человека пытали, когда на человека оказывали физическое, психологическое давление, и он был очень сильно испуган. Окупанти намагаються змусити братів Ахтемових свідчити проти першого заступника голови меджлісу Нарімана Джаляла, упевнений його адвокат Микола Полозов. На його думку, це помста Росії за участь у саміті Кримської платформи у Києві та незмінну позицію щодо окупації та репресій. Браті Ахтемови, вони, по всій видимості, являються інструментом достиження російськими властями своєї політичної задачі. А політична задача дуже проста. Вона заключається в том, что российские власти, оккупировав Крым, продолжают последовательную системную практику репрессий в отношении, прежде всего, крымско-татарского народа, в отношении тех представителей крымско-татарского народа, которые активно заявляют о своей политической, общественной позиции, и к числу таких активных граждан, активных
общественных деятелей, политических деятелей, безусловно, относится и Нариман Джелял. Нарімана Джеляла окупанти звинувачують у підбурюванні до диверсії на газопроводі. Такі закиди він не визнав і відмовився від свідчень. На судилищі адвокат Микола Полозов заявив про низку порушень окупаційних силовиків, а також про тортури щодо першого заступника голови Меджлісу. Ще будучи в статусі свідчення, він був підвергнут жорсткому психологічному давленню. Його з мішком на голові вивезли в неізвісне місце. Неизвестное подвальное помещение, его всячески запугивали, угрожали применением насилия, ему не давали есть, ему не давали спать, он находился в наручниках. Впоследствии в отношении него провели психофизиологическое исследование, так называемый полиграф, что также является абсолютно незаконным. На судилищі Наріман Джелял подякував усім, хто підтримує його та інших незаконно затриманих кримських татар. І додав, що попри тиск немає ані бажання, ані наміру залишати Крим. Я думаю, ні у кого нет сомнений, що обвинення абсолютно ложне, зв'язане з моєю журналістською і публічною політичною діяльністю. Це ще раз доказує правоту того, чим я займався, і не тільки я. Вот. И всем передаю большой привет. У меня все в порядке, держусь. Справедливость все равно восторжествует. И обязательно друг друга поддерживаем. Фабрикуванням справи на Нарімана Джеляла та братів Ахтемових займається слідчий ФСБ Віталій Власов. Він також займається справою проти фрілансера «Радіо Свобода» Владислава Єсипенка, якого жорстоко катували струмом, та бранців Залушти, яких кинули за грати за розмови про релігію. Владислав Стужук, Заман, АТР.